Тиждень резонансних подій, який змінив Україну. Криваве протистояння охопило всі регіони. Десятки загиблих у столиці. Є жертви куль і в Хмельницькому. В обласному центрі спалили приміщення СБУ. Люди ледь не влаштували самосуд керманичу управління. Про події, які сколихнули весь світ, далі у інформаційному тижні. Я вас вітаю. Понеділок у Хмельницькому був спокійним. Ще в неділю на Майдані розібрали барикади з шин. Треба згадати, яким чином шини опинилися на Майдані. Це був момент психологічного тиску на депутатів обласної ради під час прийняття їх звернення з вимогою відставки і Кабінету міністрів, і дострокових виборів президента України. Таке звернення депутати прийняли. Отже, ми розцінюємо, що і шини своє завдання на той момент виконали. От ще раз повторюсь, як тільки буде необхідність в них, вони одразу ж з'являться на Хмельницькому майдані. Мирні настрої змінив вівторок. Спочатку тривожними повідомленнями зі столиці. Тоді активісти мали намір пікетувати будівлю парламенту з вимогою повернутися до Конституції 2004 року. Анонсований мирний протест переріс у войовниче протистояння. В хід знову пішли коктейлі Молотова, палаючі шини, сльозоточивий газ та водомети. Барикади зводили та руйнували. Нові загиблі. По всій країні майданівці оголосили масу мобілізацію людей на Київ. Підтримали їх і у Хмельницькому. Обурений тим, що робиться в Києві цього зараз. То я тут, я тут. Я прийшов додому, подивився телевізор і прийшов сюди. Болить, болить, того я тут. Не має так бути в країні. І це все залежить від одної людини. Так теж не має бути. Бо це не та людина, виходить. Зробити я нічого вдома не можу і тут так само, але вдома сидіти мені немає сил. Мені просто хочеться плакати від цієї ситуації в країні. Раніше була якась надія на опозицію, не тому, що вони вправду подумають про ситуацію в країні, про людей. Я думала, що хоча б врятує боязнь за їхній бізнес, але навіть тут я бачу, ми безсилі. Останні події дуже складні, я б сказав, дуже страшні і неочікувані. Я навіть не знаю, чого чекати. Хочеться якось підтримати людей в Києві, підтримати весь цей рух на визволення України, українського народу. Україна може розколотися. Це напевно, єдиний шлях, єдиний вихід з цієї проблеми. Саме таких небайдужих людей зібрав вчора Хмельницький Євромайдан. Люди активізовуються та вже планують подальші дії. Масло у вогонь підливає онлайн-трансляція з головного майдану країни, яку люди дивляться просто по телевізору в одному з наметів. Голова однієї з міських опозиційних організацій підтверджує, що обурюватися є чому. Опозиція і Майдан пішли на всі поступки, але в черговий раз влада показала, що домовленості ніяких вони не дотримуються і абсолютно вони ігнорують те, що хоче до них достукатися народ. Влада наразі почала застосовувати зброю, і є вже знову ж таки загиблі люди. Знаємо, що є вже поранені з Хмельницької області. Ну, наразі я вам не можу сказати, звідки саме, з яких районів, але є вже люди поранені. Активісти бачать лише один шлях виходу з цієї ситуації. Сьогодні влада відкрила відкриті бойові дії проти свого народу. І сьогодні українці мають розуміти, або ми виборюємо собі свободу, або ми будемо жити в диктатурі. Поки нас тут буде декілька сотень людей, ситуацію в Україні не змінити. Ті сотні, які сьогодні є і розуміють небезпеку, мають піти до кожного свого сусіда, до кожного свого друга, до знайомого, пояснити ситуацію, що відбувається в Києві, пояснити загрози і пояснити, якщо ми сьогодні не виберемо своє майбутнє, то ми майбутнього мати не будемо. Від слів переходять до діла, розпочинають вербувати у свої ряди депутатів Хмельницької облдержадміністрації. Вчора хмельницьких євромайданівців так і не почули, але активісти на цьому не зупинилися. Сьогодні вже з самого ранку мобілізували свої сили. Про деталі дня нинішнього у наступному сюжеті. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини ТВ7+. Середа сколихнула Хмельницький резонансними подіями. Уже вранці атмосфера у місті стала набагато спекотнішою. З самого ранку активісти перекрили рух транспорту у центрі.
Хмельницький постав і рух став. Сьогодні вранці Кам'янецька перетворилася на пішохідну вулицю. Активісти повністю заблокували рух транспорту. А все почалося вранці на Майдані. Спочатку тут зібралося не більше сотні людей. Активісти закликали хмельничан масово вийти на вулиці. Скликайте родичів, друзів, колег. По максимуму всі мають бути тут. Аби активізувати городян, майданівці вирішили перекрити рух транспорту на Кам'янецькій. Колонами вирушили на пішохідні переходи, що поблизу філармонії та на мосту. Пасажири та водії тролейбусів, маршруток і автівок опинилися у транспортному колапсі. Через величезний затор долати шлях на роботу чи у справах довелося пішки. Це стало причиною перепалок, що спалахнули між хмельничанами та активістами. Чого я повинна не стояти? Скільки людей, скільки Врегулювати рух намагалися працівники ДАІ, втім, яким чином коментувати відмовилися. Не знаю. Знайшлося чимало тих, хто підтримав заклики мітингувальників. Студенти кооперативного коледжу замість пар поспішили на Майдан. Ми купуємо прапори для того, щоб нас бачили, для того, щоб ми хочемо відстояти своє майбутнє. Ми хочемо, щоб нас почула наша влада. Ось цей водій тролейбусу сьогодні вимушено без роботи, та каже, серцем підтримує активістів. Я кожен громадянин підтримую. Ну, дай Бог, щоб налагодилось, що впливає. Весь народ став, то ми стали. Підтримати їх серцем, словом і ділом мітингувальники закликали хмельницьких підприємців. Величезна колона вирушила на ринки. Підприємців! До підприємців на ринок! Ми приєднаємося в одне велике море народу і рушимо наводити порядок народу. Настрої на вулиці панують уже немирні. Події у Києві, масові поранення та загибель пікетувальників радикалізували людей. За один день, за одну добу загинуло більше 20 людей. Ну, це абсурдно. В мирний час влада сама ж спричинила, зараз винить когось там. От. І опозиція, ну якби опозиція, ну мені байдуже на позицію, в нас є українська думка народу цілого. От. Опозиція, добре, що вони підтримують, може недостатньо підтримують, я сподіваюся, що вони все ж таки почнуть нас більше підтримувати людей і зрозуміють мету народу. Повне позбавлення української влади повноважень Федоровича нам не потрібно зовсім. Хмельницькі ринкарі підтримали активістів. Кілька тисяч підприємців вирушили на Майдан. Підемо на Майдан, сформуємо план дій, запропонуємо, проголосуємо і будемо діяти. Які в мене бачення, що можна робити? Перш за все, ми маємо мобілізувати громаду і організувати загальноміський страйк. До того потрібно нам зупинити центральну частину міста, щоб люди зрозуміли, не час сьогодні думати про приватні інтереси, не час думати, щоб поїсти, не час думати, як заробити гроші. Час думати, як захистити своє право, все це робити в майбутньому. На дороги виїхали автомайданівці. У Хмельницькому триває масовий протест. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини ТВ7+. Згодом у полон взяли облдержадміністрацію. Під тиском активістів голова ради Микола Дерикот написав заяву про вихід з партії регіонів. Хмельницький майдан став епіцентром обурення тисяч хмельничан. Після перекриття руху у місті активісти висунули пропозицію перекрити і залізничні шляхи. Лідери спробували вгамувати натовп та відмовитись від непотрібних дій. Що воно дасть ще раз? Пояснюю самим розумним тепер. Пошту везуть дипломатичну поїздами. Тому якщо ми закраємо на 4 години, почта не прийде в Чехословаччину, Францію, в Німеччину і так далі. Найменше, що нам сьогодні тут зараз потрібно, це розгляд. Допомогти ситуації, а не погіршити. Активісти Євромайдану закликали натовп діяти злагоджено та обдумувати кожен крок. За прикладом сусідських регіонів, знову прорвались у приміщення Хмельницької ОДА. Мітингувальникам охорона будівлі не перешкоджала. Активісти вирішили негайно створити загони самооборони. Закликали долучатись усіх чоловіків, сильних тілом і духом. Потрібно чоловіків сформувати загони самооборони по захисту споруди, для того, щоб ми налагодили систему безпеки.
люди, які мають фізичну тушу, які колишні військові, а можливо афганці. Пропоную усім вам збиратися вище на третьому поверсі. У коридорах адміністрації зустріли Миколу Деркота. Мітингувальники одразу напали на голову облради з вимогами вийти з партії регіонів. Натовп вивів чиновника на Майдан, аби той привселюдно оголосив про своє рішення. Заяву! Заява, прошу виключити мене з членів партії регіонів. Я звернувся до Ядухи. Микола Дерикот запевнив хмельничан, що буде з народом. Аби рішення чиновник не змінив, від активістів пролунали і погрози. У вас позиція своя є чи ні? Народна. Народна, точно? Точно, 100%. Давайте, щоб майстерком не палили, ваші магазини не палили. Хорошо. Хорошо, бо лично подожгу. З народом буде і міліція, запевнив Василь Пташчук. А коли міліція була не з народом? Хмельницька міліція коли була не з народом? От скажіть, будь ласка. Я ж вам пояснюю. Хмельницький Беркут так само бив людей. Я вам кажу ще раз, я відповідаю за хмельницьку міліцію. Ми останнє время не довіряємо міліції. Ви хоч одного міліціонера бачили? От хотіли зайти в адміністрацію. У вас є якісь проблеми до нас? Давайте зараз будемо... нема, але ми дякую. І в мене до вас немає. Я дякую всім хмельничанам за те, що місто Хмельницький виважені люди і організовані. Далі майданівці розділилися. Частина натовпу пішла до приміщення СБУ, інші – до прокуратури. Однак там їх ніхто не чекав. Двері зачинили на ключ. Прокурора! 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 Ніч і ночі молитви, ні чоловічі кулаки не змусили працівників прокуратури вийти на діалог. Люди почали повертатись на Майдан. Дороги, як і раніше у місті, перекриті, пропускають лише одиниць. Щасливої дороги, вибачайте. Героям слава! Ми йдемо додому, Львівську область. Вахту, за ребята приїхали з роботи, жде вокзала, їдемо зустрічати. А на Київ завтра їдемо. Хтось активно збирається на Київ, дехто тільки зі столиці, з невтішними новинами. Для нас ситуація не досить втішна, оскільки тільки по лінії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у нас двоє хлопців важко травмовані у цих сутичках. Ми дякуємо київлянам за те, що вони їх вивезли з Майдану і зараз вони вирушають до Хмельницької області. А з трьома нашими активістами зв'язку зовсім немає. Ми не знаємо зараз, де вони, що з ними. За лічені хвилини епіцентр подій переноситься до приміщення СБУ. Там лунають постріли. Юлія Фоміних, Володимир Вінцкевич, новини ТВ7+. Найжахливіші події сталися поблизу управління Служби безпеки України. У мирному Хмельницькому пролунали постріли, пролилася кров. З Майдану хмельницькі мітингувальники вирушили до обласного управління СБУ, аби поспілкуватися з його керівництвом. Мирного діалогу не вийшло. Активісти вирішили взяти приміщення штурмом. Почали бити вікна та скляні двері. У відповідь з будівлі на мітингувальників без попередження посипався дощ з куль. Поранено мінімум четверо людей. Одній жінці куля влучила в голову. У важкому стані її відвезли до лікарні. Забрала швидка ще кількох активістів. Пролита кров стрілянину не зупинила, а навпаки розпалила. Захисту пікетувальники попросили у головного міліціанта міста Василя Пташчука. Що це таке? Сьогодні захисники України відкривають вогонь на враження, прицільний вогонь. Без попереджувального вистрілу. Не можу коментувати дії. Ви як слуга народу, можете вивести зараз стіну поставити отут міліції від оцих захисників вітчизни. Будь ласка. Проте за кілька хвилин плани змінилися. Чекати допомоги від силовиків активісти не стали. Припарковані через паралізований рух тролейбуси використали як елемент оборони. До будівлі СБУ підходить все більше людей. Хмельничани шоковані. Я кажу, що за цю кров, що пролилася, Хмельницький, піднімайся, бо якщо їм ми це раз подаруємо, простимо, так як ми вміємо і за нашого цього чистого великого серця, доброго серця. Хмельницький, вставай, пролилася кров, так не можна.
бандитам простити це. І саме основне, хто наші мирні хмельничани прийшли і тут же пролилася кров, серце згорає всередині. Це дуже погано і треба приймати якісь міри. Народ терпіти довго не може вже стільки. Люди підійшли під СБУ, підійшли просто попросити, щоб відкрили двері і відчинили, і щоб до них вийшли. І почали стріляти. В жінці вистрілили в голову, і два чоловіка поранили. Сюди ж підтягуються головні правоохоронці області, аби з'ясувати, що тут відбувається. Але всередину їм, як і звичайним людям, зась. Дії працівників СБУ не схвалюють, але кажуть, на стрілянину вони мали право. Ви, як людина військова, мали право відкривати вони вогонь? Так. Чому? Тому що це режимний об'єкт. Ну вони ж мирно підійшли. Там зберігається зброя. Розумієте? Туди не дійшла слідча оперативна група. Ми все одно заб'ємо разом з ним. Слідча оперативна група не заходила. Ну, ви були в приміщенні? Ні, не пустили мене в приміщення. Не пустили, так. Да, не пустили. Ні мене, ні слідчу групу не пустили. Вони мають на то право вас не пустити в приміщення? Да, я не здійснюю нагляд за військовими формуваннями. Мітингувальники не відступають. Виїзд з установи заблоковано тролейбусом та барикадою шин. Врешті-решт начальник СБУ Хмельницької області Віктор Крайтор вийшов до мітингуючих. Прикрий інцидент, як назвав стрілянину посадовець, стався тому, що це режимний об'єкт. Попросив вибачення та пообіцяв допомогти всім пораненим. Також наголосив, що у будівлі на випадок штурму черговатиме озброєний спецпідрозділ. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини ТВ7+. Розлючені активісти закидали будівлю СБУ коктейлями Молотова. Впродовж ночі вона палала. Ніч жахів. Хмельницьке СБУ палало у гнівних настроях мітингувальників та у справжньому вогні. Будівля зайнялась після десятків коктейлів Молотова, якими активісти поцілили у вікна. Запалали і тролейбуси. Зранку біля будівлі жодного активіста. На території, яка ще вчора була епіцентром жахливих подій, сьогодні працюють надзвичайники та слідчі. Коментувати свої дії відмовляються та стежать, аби хмельничани не заважали роботі експертів. Периметр будівлі охороняє і захисна стрічка. Тролейбусні недопалки та обгоріле приміщення стали магнітом для хмельничан. Хтось прийшов, аби зробити фото на пам'ять. Мешканці сусідніх будинків за подіями спостерігають із вікон. Кажуть, добре, що все закінчилось. Ну що я можу сказати, зачем тролейбуси топить? У нас їх і так не вистачає. Довго лунали вчора постріли і пожежі? Так, да, дуже спасибо, довго, спасибо. Да, тому що я не могла спати. Бог його знає, що вони собі думають. Так, взагалі теж не хорошо. Хтось із жахом та сльозами згадує вчорашні події, адже в них ледь не загинули рідні. А якби у вас там чоловік був? Без коментарів, поняли? Мені все одно, яка влада. Ми захищали Ющенка, перш за так, ще як Янукович. Треба було його не вибирати. До такого не доводить. Обмін думками про ситуацію розпалює дискусію між людьми. Ну, яка влада, так і відбулося, дорогенька. Все зроблено правильно. Ну, я кажу. Просто це здання не треба було так робити. Не потрібно. Не потрібно, бо це страшно. А то, що люди за свою свободу борються, це правильно? Я з вами согласен, дорогенька. Раз уж молодь пішла, извините. Вона хоче жити так, як люди живуть. Но іменно СБУ неправильно, тому що це орган совершенно другой. Нельзя було так. Це теж неправильно, що вони поджигали. Этого делать нельзя. Хорошо, извините, пожалуйста. Спасибо. Нельзя было. А стрелять правильно было? А потом начали они стрелять. Потом, нет, сначала расстреляли. А если президент вийшов до народа, був що-небудь сказав, це вообще було б не було. Хто відповідатиме за ситуацію, що спровокувала людські жертви, досі ніхто не знає. Активісти, які вели натовп за собою до адміністративної будівлі, від відповідальності теж відхрещуються. Кажуть, у Хмельницькому досі немає одного лідера, який би зміг утихомирити натовп та контролювати дії розлючених людей.
Досі, на жаль, не створено органи, які готові взяти себе відповідальність за організацію людей. Ми про це говорили з депутатами Народної ради, які просили їх взяти на себе відповідальність, просили будь-кого з політиків, які тут закликають людей, щоб вийшли і взяли на себе відповідальність. Я не закликав вбити вікна в СБУ, я не закликав нікого штурмувати. Більше того, я весь час намагався зупиняти конфлікти, і нам вдалося домовитися з переговорниками про вивід часткової СБУ, але потім почалися далі ескалації конфлікти, знову були поранені, як ми знаємо, був потім смерті. Скільки ми могли стримувати людей, стільки ми стримували. Тим часом, як зазначає начальник Хмельницького міського відділку міліції, за дії біля приміщення СБУ вже відкрито кримінальне провадження. По вчорашньому дню порушена справа за статтею 294, це масові безлади, які призвели до загибелі людей. Підслідність військової прокуратури буде розслідувати справа, все інше досудове слідство, але я не можу тут коментувати. Тих, хто у столиці, просять бути вкрай обережними, адже новини, що надходять із Києва, невтішні. Сьогодні там загинуло вже троє хмельничан. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини ТВ7+. Хмельничани знову вирушили на Майдан, вимагаючи активних дій. На Майдані натовп хмельничан не зменшується. Негайних рішень, справедливості і присутності усіх депутатів ОДА на сесії – це все, чого хочуть люди. Активісти роблять все, аби мобілізувати людей на Київ. По допомогу ходили і до міського голови, однак той у відпустці. Пообіцяв допомогти мітингувальникам секретар міської ради Костянтин Чернилевський. Транспорт міська влада надасть. Зараз вони узгоджують ці питання. Питання було друге. Ініціатива Майдана, дійсно, за прикладом Старокостянтинова, щоб міська рада виступила ініціатором по організації загону наших медиків, добровольців, для того, щоб в міру можливостей надати допомогу спасати життя наших братів і сестер. Це було друге, теж було прийнято. І питання третє. По супроводу цієї колони, цього транспорту до Києва. Тому що, ви знаєте, сьогодні ця дорога є досить небезпечною. Активісти сподіваються на допомогу міської ради, а ще на тверезий розум та розважливі дії усіх мітингувальників. Сухий закон має діяти цілодобово. Будь ласка, хто вживає алкоголь в заклади державної влади комунальної, не йдіть. Тому що тільки що один чоловік починає доказувати жінці-працівниці, вона йому каже, слухайте, вибачте, ну від вас так валит. Однак про це пам'ятають не всі, через що між мітингуючими часто виникають непорозуміння та сутички. Втім, активісти намагаються знайти вирішення конфліктної ситуації. За допомогою звертаються до тих, кому довіряють. Громада тільки що проголосувала за звернення до військової комендатури Хмельницького округу з проханням долучитися, втрутитися в процес і захистити людей від дискредитованого спецпідрозділу «Альфа». Вони мають єдиний зараз рівень впливу і авторитету, щоб до них дослухалися спецпідрозділи, щоб вони стали між людьми і ними, захистили їх і були посередниками переговорів, щоб ми вирішили конфлікт біля СБУ і не допустили подальшої ескалації конфліктів в Хмельницькому. За підтримкою вкотре звертаються і до міліції, просять, аби активістам, які збираються на Київ, видали каски та бронежилети. Ви задаєте запитання про ті спецзасоби, якими там забезпечити людей. У мене на опергрупи спецзасоби, всі інші, в мене немає великої кількості, яку б я міг дати. Ну я своїх людей не роздіну, пойміть правильно. Тих, хто у столиці, просять бути вкрай обережними, адже новини, що надходять із Києва, невтішні. Сьогодні там загинуло ще двоє хмельничан-свободівців. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини ТВ7+. У лікарні хмельничани пішли масово здавати кров. Не знаю, як вам, а мені страшно. Страшно за те, що відбувається в Україні. Скажіть, чому повели людей під режимний об'єкт? Чому не вийшов до них начальник СБУ? Чому не погромили прокуратуру, УВД, а тому, що з ними розмовляли? Скажіть, добродію Вікторе, чому постріл без попередження? На останнє питання, що найбільше турбує людей, відповідь дав військовий прокурор області. За його словами, постріли без попередження регламентуються інструкцією. Застосування зброї регламентується службовими інструкціями, які є як в СБУ, так і в інших правоохоронних органів. І в випадку, якщо вказана інструкція порушена працівниками Служби безпеки, буде відповідне реагування з боку прокуратури. Наразі військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом подій 19 лютого. На даний час прокурорсько-слідчими працівниками прокуратури проводяться першочергові слідчі дії, призначається ряд слідчих, судових, криміналістичних, судово-медичних експертиз.
Здійснено огляди приміщення служби безпеки, території біля приміщення служби безпеки. Встановлюються причетні до застосування зброї особи, встановлюється наявність і ступінь тяжкості тілесних ушкоджень особам, які отримали поранення. А тим часом поранених активістів з учора приймають у міській лікарні. Заступник головного лікаря каже, жінка, яку поранили 19 лютого, у важкому стані, а ось один з мітингувальників помер. Один мертвий привезли, молодий хлопець, і поступило п'ятеро людей, яким надали адекватну медичну допомогу. Один вечором в задовільному стані покинув межі лікарні, там були непроникаючі поранення осколкові. Жінка на даний момент вкрай важкому стані прооперована з пошкодженням головного мозку і прооперовано троє чоловіків. Ступінь поранення у всіх різна, однак постраждалі перебувають у стані шоку. Дехто опинився на місці жахливих подій випадково. У усіх важкі пошкодження, всі в стані шоку. Два вкрай важкому стані на даний момент і один в стані середньої важкості. Та дитина, який 16 років. Там пошкодження пулею ноги з пошкодженням магістральних судин і стегнової кістки. Цей чоловік, який з 58 року, він йшов на роботу. З пакету, на якому знаходилася їжа, обід його, попав чисто випадково. Людина йшла на роботу. Небайдужі хмельничани вже здають кров для постраждалих майданівців. До пункту міської лікарні приходять цілими підприємствами, аби допомогти врятувати людей. Пострадали люди на Майдані, ми для них здаємо кров. Кинули кліч на підприємство, ми прийшли здати кров. А звідки ви, з якого підприємства? Хмельницького пивзаводу. Це добровольці, які в перший день прийшли, а потім ще будуть. Це трагедія, і треба владу міняти, і банду геть. Ці події назрівали ще з самого січня місяця. То якби це... Да, це трагедія, але це передбачувана трагедія, воно все йшло до того. А як можна бути байдужим? Я не на Майдані, але ж хоч кров здам. Лікарі кажуть, у дефіциті усі групи крові. Донорів чекають щодня з 9 до 13 години. Найбільш необхідно це 3-4 група крові, резус-мінус, які знаходяться в меншій мірі, ми можемо їх отримати від донорів. Тому ми просимо всіх небайдужих прийти, звернутися, допомогти нам поснідати легко, обов'язково, взяти з собою документи, паспорт і прийти сюди в відділення переливання крові. Хмельничан закликають не бути байдужими, адже ваша краплинка крові може стати шансом на життя для постраждалих. Юлія Фоміних, Ганна Лернатович, Артур Літинський. Новини ТВ7+. Хмельницькі міські депутати на позачергове засідання зібрались ще в середу. Міські депутати знову зібралися на позачергову сесію. Її аудіотрансляцію здійснюють на вулиці. У залі обранці за резонансними подіями в країні слідкують з телеекрану. На кадрах всеукраїнських новин Хмельницький. Криваві сутички поблизу Служби безпеки України шокують. Це, напевно, що для нашого міста Хмельницького відносно тихо, відносно комфортно і надзвичайно миролюбивого. Це таке ЧП, яке, напевно, що не входить в аналог і історії, і розуміння хмельничанами того, що сталося. І ще буде дана, безумовно, оцінка і правоохоронними органами, і громадськістю, і депутатським корпусом Хмельницької міської ради. Начальник міського управління охорони здоров'я Михайло Василишин інформує, постраждалих на вулиці Театральній четверо. Станом на 16-ту годину у лікарні проводили оперативні втручання. Одна жінка у вкрай важкому стані. Жінка 41-го року народження, пошкодження, поранення в голову. Це поранення є найтяжчим. Жінка, коли ми прибули, зразу помістили в реанімацію, приїхала бригада нейрохірургів. На даний момент йде операція. Я прошу всіх, хто може, здати кров в міській лікарні
На першому поверсі це корпус, це від Старокостянтинського шосе, там є пункт прийому крові. Депутати одноголосно приймають чергове звернення до гаранта з вимогою врегулювати ситуацію в країні та провести позачергові президентські парламентські вибори і повернутися до Конституції 2004 року. Також обранці пропонують звернутися до місцевих представників силових структур, адже на них лежить велика відповідальність за ті події, що сьогодні сталися у Хмельницькому. Головні міські та обласні правоохоронці сесійне засідання вже вкотре ігнорують. Я пропоную на базі останнього речення цього звернення, яке підготовлено до центральних органів, сформувати звернення до Служби безпеки України Хмельницької області, Управління внутрішніх справ Хмельницької області, до прокуратури області міста Хмельницького з таким же самим закликом, з яким ми звертаємося до центральних органів, і все-таки вимагати, щоб на наступну сесію, яка в нас буде через кілька днів, всі вони прозвітували про ті події, які сьогодні відбуваються, особливо трагічні, які були біля будівлі Служби безпеки України. Представники громадськості закликали депутатів бути з людьми на вулиці. У свою чергу обранці попрохали майданівців розблокувати рух громадського транспорту. Активісти жодних гарантій, що це зроблять, не дали. Також на сесії прийняли рішення 20, 21, 22 та 23 лютого у Хмельницькому оголосити днями жалоби. Обласні депутати зберуться на позачергову сесію завтра. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+. А от обласні в четвер і лише з третьої спроби. Обласна партія регіонів тріснула по швам. Активісти піймали керманича СБУ Віктора Крайтора. Майдан вирував, а в обласній раді таки зібрався кворум. О 14:00 тут розпочали сесійне засідання. Голова одразу оголосив про вихід з провладної фракції «Будуємо Хмельниччину разом» п'ятьох депутатів. Один за одним слово розпочали брати представники опозиційних сил. На жаль, ситуація розвивається таким чином, що на сьогоднішній день ми вже маємо десятки загиблих. На сьогоднішній день ми маємо загиблих не тільки в столиці, місті Києві, де відбуваються справжні бойові дії. Сьогодні ми маємо загиблих в місті Хмельницькому. Зрозуміло, що ці речі потребують оцінки і ці речі потребують реагування. Сьогодні актуальне питання світу. Відмежовується та чи інша людина, яка має відношення від тих подій, що є, що роблять багато вже серед ваших лав. Я думаю, що це багато хто з вас вже цю для себе ситуацію десь внутрішньо усвідомив. Далі більше обласна партія регіонів тріснула по швам. Заяви про вихід з неї голові ради одразу подали 16 депутатів. Політичні партії усі показали на нездатність врегулювання ситуації, яка є сьогодні в нашій державі. Тому депутати обласної ради від партії регіонів, які знаходяться в цьому залі, написали заяви із виходу з партії заради спокою, стабільності і миру в нашій державі. Обранці вимагають звіту про вчорашні події від керівників обласних силових структур. У залі знаходиться лише головний міліціант краю Сергій Шутяк. Я хочу заявити, що вчорашня ця надзвичайна подія, яка сталася, це юрисдикція військової прокуратури. Військовий прокурор є процесуальним керівником, а працівники міліції є виконавцями тих доручень, які ставить військова прокуратура. На сьогоднішній день ми проводили саму ранку огляд місця події, на даний час ще працівники міліції там працюють, там треба дуже детальний огляд проводити, багато роботи треба зробити, тому що вчора було заявлено, що це був рикошет, там треба повибирати той весь граніт на ступеньках, ну, дуже багато треба попрацювати по мілочах, тому більше по цій події, більше пояснити вам нічого не можу. Поки депутати допитували правоохоронця, на Майдан люди привели керівника обласного СБУ Віктора Крайтора. Розлючений натовп ледь не роздер його на шматки. Силами загонів самооборони людей дещо вдалося вгамувати. Далі – без коментарів. Назад, не підіймайтеся! Шановна громада, я начальник управління Служби безпеки Хмельницької області. І я цього не скриваю ні перед ким. Перед вами я вчора виступав на тому подіумі з тої розбитої брусчатки. Відповідав на всі ваші запитання. Сьогодні ні від кого нікуди не тікав. Сьогодні ми завершили розброєння управління. Чекайте. Розброєння управління. Здали всю зброю.
боєприпаси, військову частину. Ця зброя не їде ні на Майдан, вона залишається на складах Хмельницької області. Персонально хто стріляв? Я вам такого не можу сказати. То, що була самотоха вчора. По цьому службовцю, його вже немає тут, є кримінальне провадження. Розбереться суд і виясниться істину. Я була одна дівчина між всіма хлопцями, одна дівчина. Я стояла під цілю, тому що я воюю так само, як всі хмельничани. Я хочу добра, я хочу, щоб люди мирно жили. Ви мене чуть не застрілили вчора, а застрілили просто цю дитину. 27, 6 років молодший мене. Йому 21 рік. Я готов взяти на себе всю провину. Від розправи натовпу Віктора Крайтора ховають у стінах обласної ради. Час від часу його демонструють розлюченим майданівцям, аби ті штурмом не брали облраду. Тим часом на сесії депутати схвально голосують звернення, запропоноване представниками Народної ради. Відсторонення президента від обов'язків і терміново вибори президента і Верховної ради. Терміново відізвати Хмельницький підрозділ «Беркуту» з вулиць Києва на місце їх постійного базування. Опозиціонери наголошують на необхідності активніших дій. Окрім звернення, пропонують позбавити облдержадміністрацію повноважень та створити виконавчий комітет обласної ради. Рішення підтримують. Позачергове сесійне засідання закривають, втім із зали ніхто не розходиться. Активісти знову беруться допитувати голову СБУ та примушують написати рапорт. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.2014 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Представники прокуратури затримують Віктора Крайтора. Ми його на даний момент офіційно затримуємо і разом відправляємося у розташування військової частини для складання першочергових слідчих дій. В подальшому дана особа буде направлена в кімнату тимчасового тримання. Аби впевнитися, що голову СБУ відвезуть у правильному напрямку, автозак з ним супроводжують представники самооборони. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+. П'ятницю вранці на Майдані радяться, як жити місту далі. Стомлені, занепокоєні, охоплені спільним горем та тривогою за Україну. Сьогодні хмельничани прийшли на Майдан Незалежності з самого ранку. Одні передають необхідні речі до столиці. Медикаменти і одежу. Ну, де люди приносять? Інші самі вирушають на Київ. Всі сидять люди, треба ж вставати за нас, за дітей, за батьків. Медсестра сказали, що нужна допомога там. Та їдемо, треба всіх виручати, а як же. До активістів виходить начальник міського управління охорони здоров'я Михайло Василишин. Повідомляє про стан постраждалих від стрілянини під стінами СБУ. Всі пацієнти знаходяться в реанімації. Троє з них, мужчин, в адекватному стані. Вони відповідають, їх тяжкий стан, але не загрозу життю. А жінка, яка має поранення в голову, на превеликий жаль, вона знаходиться зараз у стані критичному. Тому лікарі борються, це наша колега, лікар, і ми максимум зусиль представляємо для того, щоб врятувати життя цієї людини. Головний медик міста додає, ліків в обласному центрі достатньо. Вистачає і крові, тому закликає хмельничан поки що більше не здавати її. Частина хмельницьких лікарів вирушила на допомогу до столиці. Ми об'явили в кожному лікувальному закладі, хто хоче їхати, щоб ми їх не будемо затримувати, не будемо рахувати. Ми просто їх реєструємо для того, щоб ми знали, не дай Бог щось станеться, щоб ми знали, де знаходиться людина. І що вона поїхала туди-то і туди-то. Ми не обмежимо нікого, навпаки, звернулися з закликом до медиків. Якщо ви хочете їхати, будь ласка, їдьте. Михайло Василишин обіцяє приходити на Майдан щодня, аби повідомляти свіжу, достовірну інформацію. З самого ранку на площі збирають кошти для сімей загиблих хмельничан та підтримку київських активістів. Водночас закликають містян остерігатися шахраїв. Як тільки хтось збирає не на Майдані, ви не даєте, ви питаєте, хто ти такий, хто ти така, і хто тебе уповноважив це робити. Якщо вона називає прізвище, кого ви знаєте, моє, наприклад, ви телефонуєте мені і питаєте, чи хтось когось уповноважив. Бо
Шахрайству завжди є місце, і такі от речі можуть бути. Ще один важливий заклик до натовпу – не керуватися емоціями, дотримуватися порядку та максимально зберігати спокій. Сьогодні я попереджаю ті гарячі голови Хмельницького. Не дай Бог, хоч одне скло буде розбите. Не дай Бог, хоч один коктейль Молотова десь полетить. Козаки є тут скрізь. Ми не в формі, ми не в генеральських погонах. Ну, нагаями будемо гнати до самого відділку міліції. Згідно вчорашнього рішення депутатів, частину повноважень облдержадміністрації передали виконкому облради. Щоправда, останні ще не сформували. Зараз йде процес формування виконкому Хмельницької обласної ради, яка буде прибирати на себе всі владні повноваження Хмельницької області. Хто формує цей виконком і коли він буде сформований? І хто в нього війде? В виконком вийдуть депутати Хмельницької обласної ради, депутати Народної ради, і зараз йде процес формування. Найближчим часом, це найближчий тиждень, він буде сформований. Також майданівці планують сформувати штаб народної самооборони в офісі партії регіонів. Раду Майдану проводитимуть щодня об 11 годині. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини ТВ7+. Народна рада приймає важливі рішення. Найголовніше – навести контроль із загонами самооборони. На Майдані й надалі сонячно, людно і традиційно галасно. Від промов мітингувальники пропонують перейти до дії. За прикладом міст сусідів, хмельничанам висувають пропозицію проголосувати за перейменування однієї з вулиць міста у пам'ять загиблих активістів. Перейменувати на пам'ять тих героїв, які загинули в місті Києві. Хто за, товариство? Майдан люднішає і ширшає. Хмельничан турбує, що там в Києві. Поки чекають, продовжують збирати кошти на похорони загиблих активістів. Зібрано 70 тисяч гривень на похорон наших ребят. 70 тисяч 311 гривень. Зараз от вирішуємо питання, як їх сховати і кому їх передати. Ділити на троє похорон, звісно. Майдан з гуртовою молитва. Загиблим хмельничанам світла пам'ять та співчуття усього міста. Тим часом активісти продовжують формувати загони самооборони, аби зберегти порядок в обласному центрі та аби обмежити самодіяльність і стихійні дії молодиків. Бігають по городу і практично, що друг на друга можуть напасти, що було і вчора. В області і в місті Хмельницькому створені сотні від кожної політичної сили, сотня від громадських організацій і є сотня молодіжки. Це ті молоді люди, які самі активні, на самі готові виконувати любе завдання. Їх треба скоординувати для того, щоб мати і відповідні реагування на ті чи інші порушення. Від сьогодні загони самооборони не будуть стихійними. Тепер же офіційно матимуть двох керівників. Запальний дух активістів контролюватимуть Юрій Смаль та Сергій Скоробагатий. Тут є, говорять, ідемо блокувати те, ідемо робити те. Без погодження Майдану ніяких походів. Шановні, я вже говорив зранку, гарячих голів багато. Ми підемо, попадеться 2-3 гарячі голови, йому захочеться засвербити кинути коктейль Молотова. Наслідки. Поки що не зовсім організованих, дуже багато. Це я можу сказати, щонайменше 500, а більше я вам нічого не скажу. Усіх чоловіків, сильних тілом, духом та бажанням зберегти порядок в місті, чекають на третьому поверсі ОДА. Там і надалі формуватимуть сотні самооборонців. Керівники кажуть, прийматимуть дорослих, свідомих та серйозних громадян. Кримінальна відповідальність і так далі. Тобто люди свідомі, дуже багато зараз буде бойових офіцерів, які колишніх співробітників міліції, які зацікавлені в тому, щоб в нашому місті був порядок. Масків вдівати не будуть, тобто нам ховати обличчя не треба. Ми будемо співпрацювати з співробітниками міліції і в цьому контексті ми будемо якби всі загальні речі вирішувати. Для учасників загонів самооборони новообрані керівники вже провели інструктаж. До загонів може війти людина, яка старше 18 років, тобто яка несе відповідальність за себе. Друге, заборонено бути в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, якщо людина
приходить, хоче долучити самооборону, але вона в стані алкогольного сп'яніння. Ми їй кажемо, приходьте завтра, коли ви будете відпочивши і в бадьорому стані. І третє – це правила поведінки. Тобто жодної нецензурної лексики, це вічливо звертатися, входити організовано і зупиняти будь-які спроби мародерства, будь-які безлади. Наша функція основна – це миротворча. Аби бути упізнаваними в натовпі і не лякати людей на вулицях, думають створити однакову символіку на стрічках. Їх будуть в'язати на руках. Були з різними опізнавальними знаками, і люди думали, що то, можливо, якісь тітушки. Ми під вечір ледь заспокоїли хмельничан, в інтернеті писали, по телефону говорили, що все гаразд, це загони самооборони, не потрібно піднімати паніку. От. Але просили, хто може пошити однакові нам ідентифікатори, щоб можна було пізнавати. Сьогодні вже до нас прийшло декілька підприємців, за що їм дуже велике дяка, які погодились нам пошити на наші сотні пов'язки. Хмельничани й надалі допомагатимуть київським активістам, надсилати медикаменти та потрібні речі. А ще відправлять до столиці засоби самозахисту з СБУ. Виявили ще там засоби самозахисту, тобто того, що зараз потребує Київ. Вони зголосилися, ну так ніби нам повідомили, що вони зголосилися на те, щоб передати добровільні ці речі. Щоб ми відправили на Київ там каски, бронежилети, я ще не знаю, але вони хотіли на згоду Майдану. Тобто ви зараз чули, що Майдан зголосився і дав на то згоду. Про Майдану кажуть, докладуть максимум зусиль, аби зберегти у місті порядок, а тим часом інша частина мітингувальників взялась наводити свій порядок біля пам'ятників Леніну. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини ТВ7+. Хмельницький підхопив хвилю Ленінопаду. Всі три пам'ятники радянського вождя у місті повалили «Революція триває». Ленінопад, який охопив всю Україну, не обійшов увагою і Хмельниччину. Вчора пам'ятники радянського вождя зняли у Славуті. Це має бути історичною пам'яткою, якщо ця людина була, яка робила для народу настільки багато, оскільки воно унічтожило інтелігенцію, розумних людей і нічого хорошого не принесла. 70 років лишньої власті Савка нічого не принесло хорошого для України і для нашого города в цілому, так що не треба, я вважаю. Зруйнували постаменти радянської епохи в Дунаївцях та Ярмоленцях. В день черга дійшла до обласного центру. Заклики очистити Хмельницький від гранітного Володимира Ілліча пролунали на Майдані. Мені треба 20-30 чоловіків, ми зараз йдемо в парк. Беремо в оренду там трактор Т-40 і ми кидаємо цього в бована. Я не ображуся, якщо паралельно група піде до цього, до радіозаводу. Арші. Група молодиків блискавично вирушила у напрямку парку Чекмана. Поблизу найбільшого хмельницького Леніна роблять останні фото на згадку. Ми плануємо зняти цього ідола, скинути на землю, щоб не було у нас таких вже ніколи в житті, щоб люди пам'ятали. Бажаючих зняти вождя більш ніж достатньо. Був свідком, коли його встановлювали в 70-му році. Це 44 роки я чекав цієї події. Коли знімали його, я не встиг тоді бути свідком тої ситуації. То, що його вночі знімали, я знаю особисто того крадовщика, а сьогодні, як цього моменту, вночі ще коло радіозаводу такі самі є. То директора ми знаємо, колишні працівники разом не працювали, йому 70 з лишнім років, не знає, для чого він його зберігає, він яке відношення до того радіозаводу має. І це з цього парку треба прибрати. А от яким чином втілюватимуть ідею в життя, ще не визначилися. Колеги, ще раз, може хто евакуатора? Нормальна ідея. От, хто має якийсь транспорт, вірьовки, хай сюди підносять, всі на телефони. Давайте краще зберемося, скинемося і візьмемо нормальну вірьовку на базар і скинемо це вручну. Йдемо до Леніна. Нам не треба транспорта, скинемо просто. Нарешті знаходиться трос. Натовп збирається біля пам'ятника. Аби пришвидшити справу, ламають дерева. Навколо збирається чимало спостерігачів. Серед них багато молодих мам з дітьми. Ставлення до події неоднозначне. Туди є моя дорога. Так, така сама думка. Звісно. А скільки він наших людей уничтожив? Скільки дітей він загубив? Хай йде на той світ. Нічого не маю проти. Да. Не знаю даже. Он не мешал никому, в принципе. Не в этом же смысл, я так понимаю. А люди по-другому. Сколько людей, столько мнений.
Це було давно, коли це щось було, а зараз, мені здається, вже його і так виставили сюди, хай би там стояв. Вони посадили мою мати на 4 роки, ліс валила, за те, що вірила в Бога. А батька посадили, батько воював, прийшов з війни, інвалід першої групи, його посадили теж за віру в Бога, посадили його на 6 років. Бідолага 54 роки він помер. За те, що вели в ліс, в Росії. Тому я ненавіжу їх, і не то, що ненавіжу, я буду скидати їх, де тільки буду бачити. Техніку, яка могла б зрушити пам'ятник з постаменту, віднайти не змогли. І ситуації вийшли іншим чином. Шпильки можуть бути ще доверх. Та железо! Там все витрубить. Бетон! Железо! Спільними стараннями Леніна таки валять на землю. Сумної долі зазнав і постамент поблизу заводу «Новатор». Хлопці, а де Ленін? Немає. А хто зняв? Що, хто його забрав? На люди забрали. А коли його повалили? Може, минут 40 назад. Зняли активісти Леніна і в мікрорайоні Ружична. Пам'ятники вирішують здати на металобрухт, а виручені кошти спрямувати на допомогу майданівцям. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+. Активісти Майдану закликають хмельничан бути поміркованими, дотримуватися порядку, не керуватись емоціями та допомагати один одному. Наші журналісти слідкують за розвитком подій. Стежте за випусками новин, спецрепортажами та за інформацією на нашому сайті і в групах у соцмережах. Миру вам, спокою та віри у краще. Бережіть себе!